В повних територіях України продовжує лунати бавовна для російських загарбників. Вибухи чули у кількох населених пунктах. Учора ввечері у Новій Каховці та Чорнобаївці на Херсонщині місцеві жителі чули вибухи. Зокрема, повідомляють і про декілька ракетних ударів у Херсонському районі. Крім того, вибухи лунали у Снігурівці Миколаївської області, в Береславському районі на Херсонщині. Приліт зафіксували по позиціях росіян. Також контрнаступ Збройних сил України просувається доволі успішно.